Олена Дроботун – директор Центру прогресивної медицини та реабілітації, фізичний терапевт, реабілітолог. Спеціалізується на питаннях реабілітації після захворювань і травм опорно-рухового апарату. Олена, доброго ранку, дякую, що доєдналися, долучилися до нашого ранкового ефіру. Тож дійсно багато переломів, ми стикаємося взимку, зараз весна, нас турбують наші кінцівки, наш апарат. Будемо говорити про те, як правильно реабілітуватися. І взагалі, перше запитання, воно буде таке, після яких травм взагалі потрібна реабілітація? Ну, реабілітація потрібна після будь-яких травм, да? Тому що легких травм, навіть якщо це мікротравма, їх не буває. І вони у будь-якому разі вони залишають свій відбиток на функціонуванні нашого опорно-рухового апарату і взагалі на нашому здоров'ю. Тому реабілітація, їй подекуди лікарі-ортопеди-травматологи не надають такого значення, да? Тому що, в принципі, головне, щоб була цілісна, да, кінцівка, щоб зрослася кістка. Тобто маємо на увазі, що зрослась кістка, і ми потім забуваємо про всі інші заходи. Це неправильно. І, звісно. Тому що для лікаря зрослася кістка, пацієнт здоровий. А в принципі функціонувати вільно кінцівкою він не може, якщо це про перелом кінцівки йде мова. Да? І тому функціонально він залишається, скажімо так, ну, нездоровим, да? Неповноцінною. Я можу вам навести приклад, це моя мама, яка зламала руку ще 28 січня, вже, слава Богу, майже 3 місяці, вона не може повноцінно працювати рукою. Тобто потрібна реабілітація, коли варто її розпочинати? Ну, дивіться, реабілітацію варто розпочинати одразу після травми. Так? Є деякі методи реабілітації, це, звісно, що переважно кінезіотерапія, лікувальна фізична культура, да? Це фізіотерапевтичні методи, які можна застосовувати уже в період імобілізації, тобто знаходження у гіпсовій пов'язці. Да? Це, наприклад, та ж магнітотерапія, яка може проникати через гіпсову пов'язку, це УВЧ-терапія, це, в принципі, статичні вправи, статична напруга м'язів, це вправи на ті групи м'язів, які не входять в зону імобілізації, да? Не приводять до руху ту ділянку, яка травмована у нас. І все це дозволяє забезпечити нормальне кровопостачання і нормальну трофіку тканин, да, там, де є у нас травма. І це дозволяє, скажімо так, знизити побічні наслідки і ускладнення самої імобілізації. Ця реабілітація, до кого ми маємо звертатися і як ми маємо її робити? Самостійно чи під наглядом? Безумовно, якщо ми говоримо про магнетотерапію, це має бути у лікаря в лікарні. А ще? От давайте більш детальніше. Ну, звісно, що може бути комплекс вправ, який буде підібрано вам спеціалістом, який бажано хоча б декілька разів пропрацювати з інструктором, щоб пацієнт виконував його правильно, да, і потім, будь ласка, він може займатися сам вдома, тому що однозначно лише приходячи на процедури, да, і очікуючи від них результату без функціональної реабілітації, без кінезіотерапії ЛФК, ну не буде того повноцінного результату, який буде при комплексному підході. Багато хто з лікарів, з пацієнтів нехтують реабілітацію. Начебто кажуть, я зрослося і буде добре. Скажіть, які потім ми мінуси будемо мати в майбутньому від цього? Які мінуси? Під час імобілізації, за счет того, що кінцівка знерухомлена, да, може утворюватися контрактура, тобто тугорухливість у суглобі. Зв'язки сухожилля, вони втрачають свою еластичність, да, і вони не дають суглобу рухатися на повну амплітуду. Крім того, у нас втрачає силу м'яз, да, м'язові групи, які знову ж таки не працюють. Да, вони деякий час знаходяться знерухомлені, і тут в принципі вони знову ж таки втрачають свою функціональну спроможність. І людина вона може не повністю виконувати той обсяг рухів у кінцівках, які в принципі вона виконувала до травми. Вона може стикатися з болями, да, під час рухів певних. Вона може стикатися з дискомфортом, не втримувати, наприклад, деякі статичні положення, да, тобто важко. Пляшку з молоком розбити. Абсолютно вірно. Да, тобто немає сили у кінцівці і немає повного функціонування на повну амплітуду руху у суглобі. Чи залежить реабілітація від віку людини? Ну, скажімо так, звісно, що чим молодший пацієнт, да, тим швидше і краще у нього ці процеси проходять. Да? Чим старший пацієнт, тим довше часу треба і тим обережніше треба підходити до його реабілітації. Тому що якщо неправильно виконувати банальний комплекс вправ, да, можна не допомогти, а й зашкодити. Взагалі, чи довго відновлюється після переломів і травм? Залежить від того, з яким переломом, з якою травмою ми маємо справу. В принципі, це може бути від 2-3 місяців до півроку-року. Достатньо, навіть рік. Ну, рік, напевно, якщо ми про більш масштабні. Якщо це складні переломи, да, якщо це з металоостеосинтезом, зі скелетним витягненням, да, тобто пов'язано. Якщо це, наприклад, така травма є у літніх людей, часто перелом шийки стегна, це дуже важка травма. І дуже часто, якщо пацієнт уже у віці, то після цієї травми, в принципі, не встають потім.
А які найпоширеніші переломи, все ж таки, взагалі, якщо ми впали на тому самому льоду, якщо ми полізли на дерево і впали зі стільця, таке теж буває, от які найпоширеніші травми? Це переломи, в принципі, променевої кістки, да, особливо, якщо ми падаємо ось так от на долоню, да, і підламуються, в принципі, перелом променевої кістки у типовому місці, воно навіть називається. Да, це переломи гомілки, да, таке, що найбільш розповсюджена. Інші переломи, вони рідше зустрічаються, але все залежить від характеру травми. У нас є запитання від глядачів, ми назбирали, якщо ваша ласка, я їх запитаю, чому після зняття гіпсу виникає набряк і ускладнення? Прокоментуйте. Знову ж таки, я вже казала, що під час імобілізації знаходження в гіпсі кінцівка знерухомлена. Да? Угу. Тому мікроциркуляція, да, приток крові, відток крові, лімфи там порушені. І, в принципі, набряк – це застійні явища, да, це оті рідини біологічні, які там застоюються, і для того, щоб цей набряк, він є неізбіжним, да? Тобто завжди має бути. Він завжди буде, але якщо робити реабілітацію під час знаходження в гіпсі, елементарно, якщо це у нас імобілізована верхня кінцівка, і ми періодично робимо рухи пальцями, да? Ми періодично її кладемо в положення, щоб забезпечити відток да, лімфатичний, то, в принципі, цей набряк буде меншим. Якщо ми нічого не робимо, він буде більшим. А ще під час реабілітації ми можемо займатися звичними для себе вправами повсякденними. Якщо спортсмени спортом, якщо щось носити важке, але реабілітуватися в цей час. Ну, дивіться, під час реабілітації все одно потрібен такий щадний режим для травмованої кінцівки. Тому, звісно, що фізичні навантаження на повну силу, звичні, до яких ми звикли в повсякденному житті, і, звісно, що спортивні навантаження, вони тут не повинні бути. Повинен бути саме вибраний реабілітаційний, щадний, щаднотренуючий режим. Щодо харчування. Це міф чи ні, що воно інше після переломів, що варто харчуватися творогом, кальцієм, пити сирі яйця? Прокоментуйте, що це, будь ласка. Ну, дивіться, є дійсно така думка, що треба більше кальцію людині, да, при переломах для того, щоб підскорити остеосинтез. От. Але питання, знову ж таки, віку. Чому? Тому що, скажімо так, у зрілому віці кальцій з харчових продуктів він дуже мало-мало засвоюється. Засвоюється. Да. Тому питання, чи ми будемо дійсно той кальцій засвоювати, і чи ми не зробимо гірше, тому що він може не засвоюватися в організмі, але не засвоюватися у кістці, да? Може вільно функціонувати у крові, може відкладатися у судинах, викликаючи їх кальцифікацію. Ось так, да? Може відкладатися у м'язах, у сухожилках, да? І тоді, в принципі, це буде негативна сторона. Така. Тому тут повинен визначати лікар і може прописувати препарати певні, і не лише кальцію, а й препарати, які будуть сприяти проводженню кальцію саме до кісткової тканини. Угу. На останок нашої розмови давайте підрезумуємо, які б ви поради могли дати пацієнтам, які, ну не дай Боже, на жаль, стикнулися з переломами і травмами опорно-рухового апарату. Ну, звісно, що не бути пасивним, да? Чому? Тому що наше здоров'я – це наша відповідальність. Так? А звісно, що якщо кінцівка зрослася, але ми не можемо функціонувати, це повинен бути, навіть якщо лікар не призначає, сигнал до того, що ми самі повинні знайти, де ми можемо отримати ту реабілітацію, до кого ми можемо звертатися за порадою. Ну і звісно ж, не чекати, що такий спеціаліст з волшебною паличкою, да, нам все зробить і поверне. Реабілітація – це завжди праця. І не лише лікарів, реабілітологів, праця пацієнта над собою, да, і праця дуже важка. Тому треба такими вольовими зусиллями себе до цього спонукати, да, і сподіватися на те, що буде результат, і прагнути повернутися до повноцінного життя, до повноцінного функціонування. Дякую. Це навіть якщо стосується маленьких травм, навіть якщо рука, ми теж і реабілітуємо, серйозно ходимо до спеціаліста і займаємося цим, правильно? Ну, звісно. Так, зверніть на це увагу, дослухайтеся до порад. Олена Дроботун, лікарка-реабілітолог, була у нас в гостях. Ще неодноразово будемо з вами зустрічатися в наших ранкових ефірах. Дякуємо вам.